Під час проведення фестивалю «Пізнай своє місто» дорослі і діти зможуть досхочу розважитися. На театральному майдані 24 серпня буде встановлена сцена та спортивне спорядження для проведення турніру з настільного футболу, тенісу і шахів, розповідають організатори. На фестивалі проведуть квест з центральною частиною міста, а також для дітей-сиріт, дітей з обмеженими можливостями та всіх охочих екскурсії Тернополем. Тренерами на спортивних заходах будуть спортсмени, чемпіони України, Європи та навіть світу. У нас є відомі біатлоністи, насамперед Олена Підрушна, тому ми не можемо пройти мимо повз цієї акції. І нас буде, наші біатлоністи будуть кататися на лижеролерах, будуть показові виступи. Зараз багато для дітей є різних, такі як комп'ютери, такі сигарети, алкоголь, клуби, де діти ходять більше туди і займаються тим, що шкідливо для їхнього здоров'я. Тому, мені здається, на мою думку, це буде в першу чергу як популяризація спорту. Щоб захід пройшов на відміну, організаторам допомагатиме громадська організація «Файне місто». Волонтери з радістю погодилися слідкувати за дітьми, за заходами, допомагати людям орієнтуватися по місту, проводити екскурсії, допомагати дітям-сиротам в проведенні якраз цих екскурсій. Так як соціальною роботою ми займаємося вже понад 2 роки, відколи якраз і існує наша організація «Файне місто». Тому нашим членам організації, нашим волонтерам лише приємно долучитися до такої роботи. Кожного місяця громадська організація «Файне місто» реалізовує більше 10 подібних проєктів, зазначає її представник Василь Томчишин. Долучатися до роботи можуть усі. Для цього потрібно залишити повідомлення у соцмережах на сторінці «Файного міста».